Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі Борода Гейм. Ми граємо в Таору і продовжуємо рейдити. Шукаємо нові авто. Так, ми зустріли вперше диких кабанів. Ми продовжуємо цей рейд ще з попередньої серії, тому якщо ви не бачили попередню серію, я однозначно рекомендую її переглянути. Вона вийшла цікава, не дуже велика, там 12 хвилин. І це саме те, щоб щось смачненьке перекусити і подивитися попередню серію, щоб бути в курсі того, що в нас тут відбувається. Так, ми шукаємо для себе припаси на то цей рейд. І шукаємо автівку. Тому що потрібно розширювати автопарк. Так, ну це в нас Макдональдс. Макдональдс дуже старий. Не вистачає якоїсь історії, знаєте, типу, скільки років після це все відбувається. Ну, типу, якщо в Макдональдсі ми бачимо наскільки погану ситуацію, що все поросло. То ми граємо не в реальному часі, а вже після того, як це все відбулося. Я не знаю, ну можливо там, ну, судячи з цього всього, взагалі десь років 50 мінімум я б дав. Що я можу залутати? Тільки що мені дало щось залутати, але я не бачу, що, на жаль. Десь 50, ну може навіть 100 років після того, як пішла ця інфекція. Що в них там трапилось, я не знаю, але виглядає це саме так, чесно вам скажу. Ага, каси можна, поняв. Сподіваюсь, що в подальшому історія буде розкриватися, тому що зараз я, ну, типу, відійшов від сюжету, відійшов від квестів і роблю те, що я люблю робити в сурвайвалах. Як невчасно настала ніч, ви навіть собі не уявляєте. Вночі ж тут ні чорта не видно, особливо коли в тебе, як у мене, наприклад, немає жодного факела, то це фіаско. Так, мені б вийти на дорогу і по білій полосі просто вперед, тут будівництво велике якесь відбувається, відправлятися. Тому що, ну, типу, ходу назад у нас немає, це 100%. Нам нікуди йти назад. Ми можемо йти тільки вперед до тих пір, поки не знайдемо авто, щоб поїхати додому. Бо мандрівка додому вже дуже велика. Так, ну щось мені здається, що на будівництві мені надеруть дупу. Якщо ви тут були і знаєте, я бачу вже авто. Бачу якесь мажорне круте авто. Якщо ви тут були і знаєте, що на будівництві мені габа, напишіть про це в коментарях прямо зараз. І я потім скажу вам, наскільки я вам вдячний за те, що ви мені це сказали. Але запізно. Потрібно було раніше підписатись на канал. І, звісно ж, зайти та сказати, що ні в якому разі не йди на будівництво, бо там просто труба. Проте мені подобається машина, яку я побачив. Головне, нікого не загрити з тих, хто прям дуже страшний, великий, як отой дядько, що ходить, бо я не впевнений, що в мене вистачить на нього стріл. Там вагітна ходить. Так, а як же сюди? Мені сюди попасти, це тільки через цю сторону. А я боюсь, що заагрюсь. Хо-хо-хо! Ви тільки погля... Ні, ну це Феррарі. Чули? Це... Ух ти ж, бляха. От те, про що я і казав. По-любому хтось мене побачить і захоче вбити. Це Феррарі. Це маща. Це дуже круто. Даже багажник є. Та ти що, яка ляля? Ні, ну це мені подобається. Мені дуже хочеться піти і, ну, спробувати, ви ж розумієте? Спробувати осилити. Але проблема в тому, що вагітна краля це те, що блює, розумієте? О, біда.
А в мене не так багато здоров'я, щоб посилити вагітно. Та що ми? Блін, давайте спробуємо. Насправді то. Чи не велика проблема? Щас ми пухляша уб'єм. Ну і все. Чого ви боялись? Я не розумію. От ви завжди так. Ви на рівному місці щось там панікуєте, боїтеся. Пішли, спробували. Вийшло? Супер. Не вийшло? Ну, не вийшло, перезагрузились. Так, є таке діло. До речі, я в цій грі ще жодного разу не вмирав. Прикиньте. Так, а це краще, чи мій, чи ні? Наче ні, наче такий самий. Так, ну в мене 3 стріли. Де ти взявся? Ти що, дурак? Я не знаю. А ти де взявся? Ну все, началось. Збігаються, фіг зна відкіля. Не подобається мені це. Щас вагітно на мене загриться. Перевіряй. Ну, пішла. Раз. Два. Три. Не вистачило. Біда. Ха-ха! Встиг добити її. Кайф. Так, надо... Мені потрібно терміново сюди. Треба в багажник до Феррарі скинути лахи. Так, що ми? Саме найцінніше сюди позакидуємо. Та як саме найцінніше? Воно то все цінно, коли ти тільки починаєш грати. Проте мені потрібно трішки вивільнити. Так, а в мене там є. А чого в мене пише, що немає стріл? В мене є стріли. Можливо, потрібно якось змінювати їх. Не знаю, я в цьому ще не дуже розібрався. По ходу діла будемо дивитися, вивчати. Так, а кого я вбивав? І хто мене вдарив? Оці нічні рейди, це, звісно, треш. Нічого не видно. І дуже страшно. Наче нікого нема. Ні, ну дивіться, тут на будівництві, звісно ж, луту сипеться побільше, чим ми... Ох, біда, назад. Чим ми на звичайних рейдах в якихось там невеличких поселеннях або одиночних будівлях вилутували. Тут прям багато. Це факт. Так, одна стріла і все, да? Так, байк, давай. І десь тут ми вбивали велетня ось. З нього має бути норм лут. Ну, рюкзак, ну таке собі. Очікував щось поярче. Так, ну декілька стріл я залутав, і начебто я навіть все зачистив. Де вони? От я його не бачу. До цього моменту я його просто не бачив. Піпець. Тікаємо. Мені декілька ударів дати, і я помираю. Так, і стріл нема знову. Прикольно, до речі, можна прям на ходу витягувати з нього стріли. Тільки що міг достати з нього стрілу. Імба. Так, а що я тут не забрав? Там якийсь болт був, патрони. Навіть не знаю, давайте консерви поїмо. Так. Ну, мали... Начебто мали б вивільнити якесь місце. Так, морковину поставимо сюди, а це заберемо, окей. Все, їдемо звідси, ну його в баню, бо в мене залишилось там десь 10-15 хп, і я вмер. Якраз трішки розвиднилось. Ну, Феррарі це імба. Знайшов Феррарі під час зомбі-апокаліпсису. Ви тільки погляньте, як вона жене. Вона дуже гарна, вона просто офігенськи швидка, і я від неї кайфую. Ще й зомбів зіб'ю. Балдеж. Ну а що? Дріфтуєм. Який дріфт?
Так, а давайте зіб'ємо. На Жигулі ми вже зомбі збивали. Якщо ви не бачили то відео, рекомендую переглянути, воно імба. Давайте спробуємо збити зомбі на Феррарі. Такого я ще точно не робив. Не знаю, чи взагалі хтось це робив і бачив таке в власному житті. Але дивіться ось. Я на ваших очах буду збивати зомбі на Феррарі. Ну, якщо знайду його. Знайду обов'язково, але не в цьому випуску.